Доброго ранку, Настя, вітаю всіх. Тему колапсу в Іспанії ми ще зачепимо, але спочатку про трансферну новину. Ізраїльський півзахисник Лейль Абада найімовірніше цієї зими не гратиме в «Динамо Київ». Перехід 19-річного гравця за 5 мільйонів євро був уже фактично погоджений. Однак Макабі все ж вирішив залишити Абаду як мінімум до літа в себе. Тож підготовку до поновлення сезону кияни напередодні розпочали без новачків. Після здачі тестів на коронавірус та медогляду лідери Прем'єр-ліги провели перше тренування у новому році на базі в Кончезасві. В тому числі Кадірі та Сідклеї, які повернулися з оренди, та Бісєдін, котрий відбув дискваліфікацію. Втім, набирати форму після новорічних свят динамівці будуть все ж не в Києві. Вже у п'ятницю підопічні Луческу на 10 днів вирушають до Об'єднаних Арабських Еміратів. Там «Динамо» зіграє два товариські матчі проти Варшавської Легі та чемпіона Білорусі Солігорського Шахтаря. Відтак на білоблакитних чекає другий етап зборів у Туреччині. А в Італії генуезька Сампдорія після сенсаційної перемоги над Інтером поступилася клубу знизу турнірки Спеції. Лігурійське дербі закривало 17-й тур чемпіонату. Відсутність стабільності команди Раньєрі заважає Сампдорії. Поразка Сампдорії 1-2 залишила генуезців 11-ми. Вже в п'ятницю в серії А стартує 18-й тур, який відкриє римське дербі Лаціо-Рома. А в іспанській примері сьогодні лідер Атлетико зіграє пропущений матч четвертого туру проти Севільї. Аби поєдинок у Мадриді відбувся, працівники стадіону Ванда Метрополітано провели величезну роботу. Через нечуваний снігопад, який цими вихідними стався в Іспанії, зустріч зривалася, а команди героїчно діставалися на матчі та були змушені грати на засніжених газонах. Реалу це навіть коштувало втрачених 2 очок з Осасуною. Атлетико пощастило більше. Його суперник Атлетик через шторм не зміг вилетіти з Більбао, і матч перенесли. Мадридці отримали перепочинок, а працівники стадіону – дорогоцінний час, аби прибрати поле від снігу. Тож тренування перед сьогоднішнім поєдинком із Севільєю підопічні Сімона провели на більш-менш нормальному газоні. Нині матрасники лідирують, на 1 очко випереджаючи другий Реал, і при цьому мають ще аж 3 гри в запасі. Кадрову проблему після розірвання контракту з Єго Костою теж закриють найближчим часом. Мусан Дембеле з Ліона вже однією ногою в Мадриді. Очікується, що це буде оренда з правом викупу за 35 мільйонів євро. Контракт ще не підписано. Так, ми далеко просунулися в перемовинах щодо його трансферу. Але зараз я зосереджений виключно на матчі з Севільєю. Коли Дембеле буде з нами, тоді й поговоримо про нього. Українка Марта Костюк пробилася до півфіналу тенісного турніру в Абу-Дабі, поступаючись після першого сету 0-6 іспанці Сорібе Стормо. Костюк змогла переломити гру і виграла 2 наступні партії 6-1-6-4. За місце у фіналі Костюк посперечається з росіянкою Кудерметовою, яка у важкому поєдинку за понад 2,5 години вибила зі змагань Еліну Світоліну. Українка взяла першу партію 7-5, однак поступилася в другій 3-6, а вирішальний третій сет на тайбрейку виграла суперниця Світоліни. А на чоловічому турнірі у Флориді продовжує свій неймовірний шлях маловідомий Крістіан Гаррісон. Кваліфаєр, який нині аж 789-й у світовому рейтингу, вже вибив першу ракетку змагань чилійця Гаріна, а тепер ще й Джанлуку Магера. Італієць в попередньому кулі переміг фаворита Сема Квейрі. Втім, 26-річний Гаррісон порався з Магером за 2 сети 7-6-6-4. Тепер сенсаційний американець зійдеться з ще одним фаворитом – поляком Хубертом Кохачем, якого після вильоту Квейрі і Ізнера та Тіафу вважають головним претендентом на перемогу. А у найпрестижнішому ралі-рейді планети Дакарі фаворити ведуть запеклу боротьбу. На 8-му етапі перемогу святкував Насера Летія. Успіх катерця дозволив йому реваншуватися за невдачу на попередньому етапі, коли він втратив багато часу через пробите колесо. Завдяки перемозі Летія скоротив відставання від лідера заліку позашляховиків Стефана Петранселя одразу на 3 хвилини. Француз фінішував третім і тепер випереджає Летія лише на 5 хвилин. А ось третій у заліку Карло Сайнц суттєво відстав, програючи лідеру аж 40 хвилин. Не щастило і Себастьяну Льобу. Багаторазовий чемпіон з автораллі на цьому етапі пробив одразу 2 колеса. А на біду француза вантажівка підтримки через аварію на попередньому етапі не змогла допомогти. І Льоб, залишившись без запасок, змушений був зійти з етапу.
І наостанок з аравійської пустелі перенесемося у більш доречні для цієї пори року швейцарські Альпи. Тамтешній фристайліст та гірськолижник-екстремал Фабіан Бьош здійснив неймовірний стрибок. Дворазовий чемпіон світу та переможець зимових екстремальних ігор X-Games спиною вперед з'їхав з трампліна, після чого, розвернувшись у польоті, зробив подвійний фліп і, що дуже важливо, вдало приземлився. Страшно подумати, якби щось пішло не так, адже довжина стрибка Фабіана розтягнулася аж на 50 метрів, а швидкість польоту сягала 90 кілометрів за годину. Трюк видовищний, але вкрай небезпечний, тож повторювати категорично не радимо.